Микола носов Незнайко на місяці. Частина 19. Розділ тридцятий. Боротьба починається. Так закінчився перший день, який Знайко і його друзі провели на місяці. Кожен слухач, мабуть, здогадується, що під словом День треба розуміти зовсім не місячний день. Що, як встановила наука, триває на поверхні місяця близько 14 земних діб, а звичайний земний день, що триває приблизно півдоби. Повечерявши, космонавти залишили ракету Фір і організовано перейшли в ракету Ніп. Лікар Пілюлька сказав, що в ракеті Ніп умови для проживання кращі там кожен може лягти спати в окремій каюті. В той час, як у ракеті Фір, усі змушені тулитися в одній 12-місній кабіні. Правда, самому лікареві пілюльці було зручніше пильнувати за дотриманням режиму, коли всі розміщувалися в одній кабіні, але заради загального добра він вирішив поступитися особистими вигодами. Однак майте на увазі, пригрозив він, я все одно час від часу прокидатимусь і робитиму нічний обхід. Ніякі порушення режиму не залишаться поза моєю увагою. Так і знайте. це сказав вам я, лікар Пілюлька. А лікар Пілюлька, як уже всім відомо, кидати слів на вітер не любить. Зробивши таке попередження, лікар Пілюлька забрався у свою каюту і заснув так міцно, що за всі вісім годин, відведені для сну, не прокинувся ні разу. Почувши богатирське хропіння, яке долонало з каюти пілюльки, всі коротунчики вилізли із своїх ліжок і кожен узявся до якогось діла. Тюбик заходився малювати місячні пейзажі, йому вже давно кортіло скинути скафандр і швидше відобразити у фарбах все, що пощастило побачити на місяці. Гусля узяв флейту і насвистував якісь дивні мелодії, що роїлись у нього в голові. Відчуваючи, що ці мелодії, наче тікають від нього і не даються в руки, він схопив аркуш паперу, написав угорі космічна симфонія і почав писати нотні знаки. Посвище, посвище на флейті, і пише. Потім знову посвище і знову пише. Добряче йому дісталося б, якби пілюлька прокинувся і почув усі ці мелодії. Кубик, недовго думаючи, Почав створювати архітектурний проєкт обладнання під житлом місячної печери. За цим проєктом вхід у печеру закладався повітронепроникною стіною з герметичними дверима і шлюзовим пристосуванням, після чого печера наповнювалась повітрям. Стіни і стеля печери облицьовувались гранітом чи якимось іншим красивим каменем. Недалеко від печери на місячній поверхні встановлювались сонячні батареї. Що виробляли електроенергію, потрібну для освітлення та опалення приміщення. Всередині печера поступово переобладнювалась, з'явились кімнати, коридори, зали, підвали, ліфти, телефонні будки, засіки, склади, фотолабораторії, науково дослідні інститути і навіть підмісячна залізниця для зв'язку з іншими печерами. Проєкт швидко обростав новими й новими деталями. Гвинтик і шпунтик думали, як доставити в печеру ракету і запустити її у середину місяця. Довго думали, і, нарешті, додумались приробити до ракети хвіст і колеса, щоб вони могли вільно котитися по місяцю на зразок реактивного роликового трубольота. Єдине до чого вони не могли додуматись. Це де взяти на місяці колеса. Інженер клепка, який вибився з останніх сил, стрибаючи по місяцю у скафандрі, ніяких проєктів не створював, а натомість вирішив з'ясувати, які вигоди дістає звичайний земний коротунчик, потрапивши на місяць, і яких зазнає незручностей. Продумавши все як слід і зробивши точний підрахунок, клепка дійшов висновку. Що, потрапивши на місяць, космонавт має 24 вигоди, зате зазнає 256 найрізноманітніших незручностей. Знайко і професор Зірочка билися в цей час над іншим завданням, а саме вирішували, які властивості повинен мати заново відкритий антикамінь, виходячи з того, що ця речовина, очевидно, має властивості, протилежні тим. Який має місячний камінь, вони дійшли висновку, що антикамінь швидше прозорий, ніж непрозорий, швидше фіолетовий чи синюватий, ніж жовтий зеленуватий чи сіробуромалиновий, теплопровідність його швидше погана, ніж добра, електропровідність вже швидше добра, ніж погана, питома вага його швидше невелика, ніж велика, температура плавлення швидше низька, ніж висока. Залягає він у надрах місяця швидше не глибоко, ніж глибоко, з мінералів, які можуть бути супутниками антикаменю, швидше всього можна назвати місячний камінь, бо ж поклади місячного каменю, взаємодіючи з космічними магнітними силами, могли б створювати стан невагомості, а це порушувало б стабільність верхніх шарів місяця, що насправді швидше не спостерігається, ніж спостерігається. Як Фуксію, так і рибку найбільше цікавило питання, що треба зробити для того, щоб прилад невагомості почав діяти в нових умовах. Обміркувавши всебічно це питання, вони зробили висновок, що подолати сили протидії антикаменю можна лише збільшенням розмірів приладу невагомості, а для цього необхідно знайти досить великий кристал місячного каменю і взяти досить сильний магніт. Наступного дня Знайкові та його друзям вдалося розкопати в глибині місячної печери потужні поклади місячного каменю. Умови залягання, які передбачав професор Зірочка, свідчили про те, що у верхніх шарах місяця цей мінерал зовсім не дивина. Вибравши найбільший кристал місячного каменю і взявши один з найсильніших магнітів, доставлених на місяць ракетою. Коротунчики спробували сконструювати новий прилад невагомості не виходячи з печери. Як і сподівалися, фуксія та рибка, невагомість виникла, тільки кристал і магніт були зближені на достатню відстань. Коротунчики, які були при цьому досліді, зараз же відокремились від дна печери і піднялися вгору. Плаваючи під стелею печери в найрізноманітніших позах, вони всіляко намагались опуститися вниз, але спроби їхні були марні. Одягнуті у важкі скафандри, вони не могли точно розрахувати рухи свого тіла і використати реактивні сили для переміщення в просторі. Загальний подив викликало те, що сам Знайко, а також професор Зірочка, хто з нас з яких причин не зазнали дії невагомості, і мов би, нічого й не сталося, працювали собі внизу. Вони переносили прилад невагомості з місця на місце, відходили від нього в далекі закутки печери, перевіряли з допомогою пружинних терезів, як змінюється сила тяжіння в різних місцях. Усі питали знайка й зірочку, чому на них надія не невагомість. Але знайко та зірочка тільки посміювались тихенько і вдавали, ніби не чують запитань. Натішившись до схочу, вони зізналися, що знайшли антикамінь. Який і дає можливість їм зберігати вагу. Вимкнувши прилад невагомості, від чого всі коротунчики одразу ж опустилися вниз, знайко витрусив із свого рюкзака кілька дрібних камінців. Усі зацікавлено розглядали їх. Камінці були тверді, зовні схожі на кремінь, але, на відміну від кременю, не темно-сірого, а яскраво-фіолетового кольору. До того ж, вони мали якусь енергію. І тому притягались один до одного, як притягаються на електризовані предмети або шматочки намагніченого заліза. Знайко сказав, що вони з великими труднощами відкололи ці камінчики від величезної брили, знайденої у глибині печери, бо антикамінь надзвичайно тверда речовина. Чим же пояснюється дія антикаменю чому він дає можливість зберігати вагу? розпитували коротунчики. «Певно, енергія, що її виділяє антикамінь, створює в умовах невагомості зону, на яку дія невагомості не поширюється, сказав Знайко. Досить вам мати при собі невеличкий шматочок антикаменя, щоб навкруги утворилася така зона, і невагомість для вас уже буде не страшна. Ось дивіться, зараз ми з вами зробимо дослід. Знайко роздав коротунчикам шматочки антикаменя і вімкнув прилад невагомості. Всі коротунчики залишилися на місці, бо ніхто не відчув дії невагомості. І тільки Знайко, у якого не було жодного камінця, безпорадно завис у безповітряному просторі печери. От бачите. вигукнув Знайко, кожного з вас захищає від дії невагомості антикамінь, але якщо я наближусь до когось із вас, то теж, напевно, опинюся в зоні вагомості і відчуватиму вагу. Точно розрахувавши рухи, знайко махнув руками і підлетів до пілюльки, який стояв поблизу. Опинившись поруч, він одразу відчув, як сила ваги ніби потягла його за ноги донизу. Дивіться! закричав він. Тепер я, як і всі ви, твердо стою на ногах, але якщо я спробую відійти від пілюльки… знайко ступив крок у бік і відійшовши із зони вагомості, яка оточувала пілюльку. Одразу ж полетів під стелю печери. Решту дня Знайку і його друзі використали на те, щоб забезпечити себе запасами місячного каменю та антикаменю. Частину цих запасів вони залишили в печері, другу частину повантажили в ракету фір. В ракету фір перенесли і насіння рослин, що зберігалося в ракеті Ніп. На наступний ранок призначили запуск ракети фір у середину місяця. Тепер це не важко було зробити. Встановивши на борту ракети прилад невагомості і захистивши себе від дії невагомості антикаменем, космонавти легко перетягли ракету в бурульчастий грот, а звідти у крижаний тунель, що вів у глиб місяця. Там ракету встановили на похилій крижаній підлозі тунелю. Кожен зайняв своє місце в ракеті, і спуск почався. Спочатку знайко увімкнув основний прожектор у головній частині ракети. Потім вимкнув прилад невагомості. Під впливом власної ваги ракета посунула вниз по крижаній підлозі тунелю, освітлюючи попереду собі дорогу. Не чекаючи, коли ракета розженеться надто сильно, Знайко знову увімкнув невагомість. Ракета, втративши вагу, рухалася вперед за інерцією. Стикаючись із крижаними стінами тунелю, відтертя з ними вона поступово уповільнювала рух. І тоді Знайко знову вимкнув невагомість. Одразу почала діяти сила тяжіння, і ракета прискорила свій хід. Поступово нахил тунелю ставав крутіший і крутіший. Незабаром ракета вже не ковзала, а би летіла в провалля далі й далі в глибину оболонки місяця. Нарешті місячна оболонка закінчилась, ракета вийшла з провалля. І опинилася на просторі. Знайко глянув на годинник і з точністю до секунди записав у бортовий журнал час виходу з тунелю, після чого вимкнув прожектор. Навколо й без того стало ясно внизу все закривали густі хмари. Проскочивши які, космонавти побачили землю, вкриту зеленими рівнинами й пагорбами, перетятими в різних напрямках, рівними дорогами. Із вивистою стрічкою річки, що тяглася від краю і до краю. Скельчик, який одразу ж припав оком до свого телескопа, оголосив, що бачить на обрії місто, але то був не давелон, куди попав незнайко, а інше сонячне місто Фантомас. Хоча Знайко з друзями проник у середину місяця крізь той самий отвір, що й незнайко з пончиком, але завдяки тому, що внутрішнє ядро місяця безперервно оберталося, всі вони опинилися над його поверхнею в різних місцях. Увімкнувши механізм повороту, знайко перевів ракету в горизонтальне положення, потім увімкнув основний двигун і взяв курс на місто, що виднілося вдалині. За кілька хвилин ракета вже кружляла над Фантомасом. Знайко, який ні на мить не відходив від пульта керування. Час від часу дивився у великий призматичний бінокль, у який бачив не тільки будинки, але й автомобілі, трамваї, автобуси і навіть окремих пішоходів. Правда, всі вони видавалися надзвичайно крихітними кожен коротунчик з зернятко. Проте ознайка був дуже гострий зір, і він розгледів з висоти, як ці крихітки вибігали з будинків, задирали вгору свої голівки і привітно махали руками. Вони бачать ракету, радісно скрикнув Знайко. Вони вітають нас. Невдовзі коротунчики, що висипали з будинків, заповнили всі тротуари й бруківку. Тепер уже важко було щось роздивитися в загальній масі, і знайкові, здавалося, ніби вся вулиця хвилюється, вирує, клекоче. Я не можу розгледіти, що вони там роблять, закричав він, не одриваючись від бінокля. Схоже на те, що б'ються. У свій телескоп, який давав значно дужче збільшення, скальчик бачив, як на вулицях з'явилися загони поліцейських у блискучих металевих касках. Вони відтісняли коротунчиків, які юрмилися на бруківці, лупцювали їх кийками, заганяючи назад у будинки. Так, так, підтвердив скальчик схвильовано. Схоже, що одні з них лупцюють інших. Знайко повів корабель на зниження, і скельчик побачив на дагах будинків поліцейських. Озброєних гвинтівками. Спершу він подумав, що в руках у них просто палиці, але незабаром помітив, що з тих палець ніби вилітають вогники з палахів з білими хмарками диму. Це у них рушниці, здогадався він. Вони в когось стріляють, у когось, іронічно посміхнувся Знайко. Та вони ж в нас гатять. У цей час одному поліцейському вдалося влучити в ракету. Почувся дзвінкий удар. Ракета здригнулась і, втративши керування, почала перевертатись у повітрі. Куля не змогла пробити міцну сталеву оболонку, але ж ракета була в стані невагомості, і тому поштовх від кулі став для неї особливо відчутним. Від раптової зміни курсу космонавти попадали зі своїх місць, усі розгубилися. Знайко отямився першим. І, підскочивши до пульта керування, вімкнув механізм повороту. Йому швидко вдалося припинити обертальний рух ракети і стабілізувати її політ. Упевнившись, що стрілянина внизу все ще триває, він негайно збільшив швидкість і вивів ракету з під обстрілу. Для місячних астрономів поява космічного корабля над містом Фантомасом не була несподіванкою. Свого часу вони точно визначили місце, де сіла ракета. Відтоді кілька десятків гравітонних телескопів, розкиданих у різних місячних містах, стежили за цією точкою місячного небосхилу. Дізнавшись, що космічний корабель зробив посадку, пан Спруц одразу дав наказ посилити загони поліції у тих містах, поблизу яких можна було сподіватися появи космонавтів. Вжиті заходи допомогли. Фантомаська поліція, як кажуть, не вдарила лицем в болото, і в той момент, коли космічний корабель з'явився над фантомасом, була вже на ногах. Залишивши позаду місто, Знайко почав шукати зручне для посадки місце. Згори йому було видно невеличкі квадратики оброблених ланів, крихітні хатинки сільських жителів, хатки потупали в зелені садів. Далі космічний корабель полетів над лісом. Невдовзі ліс скінчився. Знайко побачив на узліссі серед пагорбів дуже добру для посадки галявину. Ось зручне для посадки місце, сказав він. Тут ніхто не живе, і ми нікому не заподіємо шкоди. Облетівши кругом галявину і погасивши з допомогою гальмового двигуна швидкість, знайко повернув ракету хвостом униз і почав спуск. Як тільки космічний корабель торкнувся твердого ґрунту, Знайко вимкнув прилад невагомості. Ракета вперлась хвостовою частиною в ґрунт і зупинилася у вертикальному положенні. Посадка була проведена вдало. Космонавти один за одним вийшли з кабіни і, взявшись за руки, тричі прокричали ура. Так приємно було після довгої перерви знову опинитися на свіжому повітрі без скафандрів. Ноги мандрівників тонули в зеленій травичці, серед якої цвіли квіточки. Мандрівників вразило, що й трава і квіточки були напрочуд маленькі, низенькі, зовсім не такі, як ті звичні на далекій землі. Щоб роздивитись квіточку, треба було нагнутись або присісти. Це дуже смішило їх. Оглядівшись довкола, коротунчики помітили, що й дерева в лісі дуже дрібні кожне дерево не більше за віник. Крім своїх малесеньких розмірів, ці дерева нічим не відрізнялися від наших, земних, але це і було найдивовижніше. Уявіть собі, місячний дуб, він такий же креслатий, як і наш, з таким самим потрісканим, зморшкуватим стовбуром, з такими самими вузлуватими гілочками, з такими ж за формою листочками, але дуже крихітними. Такі самі крихітні жолоді ростуть на ньому. Уявіть, що такий дубочок росте у вас на вікні, у вазоні, замість кімнатної квітки, і ви зрозумієте, що являє собою найпростісінький місячний дуб. Такі ж мініатюрні були в місячному лісі берези, і сосни, і плакучі верби, і інші дерева. Звичайно, для коротунчиків, які самі були завбільшки з палець, і такі дерева, певно, видавалися великими, але вони у себе на землі. Звикли до справжніх великих дерев, і тому ці місячні деревця, здалося, їм були хоч і дуже гарні, проте смішні, бігаючи лісом, усі гучно реготали і вигукували Дивіться, дивіться, береза! А ось сосна, дивіться, сосна, а голки на ній сміхота ха, -ха, ха. Гвинтик знайшов під місячною осичкою крихітного грибочка. Він довго дивився на свою знахідку, не розуміючи, що у нього в руках. Нарешті здогадався і почав реготати. Братики, гриб. закричав він. Оце то гриб не заздрює цим місячним жителям, якщо тут у них такі гриби. Знайко сказав Знаєте, братики, якщо всі рослини на місяці отакі дрібні, то насіння, яке ми привезли із землі. Буде для них дуже цінним надбанням. Ще пок, підхопив лікар Пілюлька. Вони повинні нам за нього подякувати. Поки що вони не дякують нам, а гатять по нас із рушниць, пробурмотів шпунтик. Дарма, ми пояснимо їм, і вони не стрілятимуть, мовила рибка. Після обіду знайко звелів забити навколо ракети кілька кілків і прив'язати до них ракету. Місцевість для нас зовсім незнайома, сказав він. Можливо, тут бувають сильні вітри, вони можуть повалити ракету. Тут, певно, не може бути сильних вітрів, заперечив Клепка. З усіх боків нас захищають від вітру пагорби, ми серед цих пагорбів, наче в западенні Обережність усе таки не завадить, відповів Знайко. Може, тут бувають землетруси, або, точніше сказати, місяцетруси. Як тільки його розпорядження виконали, він звелів поставити недалеко від ракети сейсмограф для реєстрування місяця трусів, гравітометр для вимірювання сили тяжіння, магнітометр для вимірювання магнітних сил, термогігрометр, що реєструє температуру і вологість повітря, крильчастий анемометр для вимірювання швидкості і напряму вітру. А також фотометр, барометр, дощомір та інші метеорологічні прилади. Зрубавши кілька дерев, коротунчики зробили підставки для всіх приладів, а для крильчастого анемометра спородили вишку. Роботи були в розпалі, і лікар Пілюлька вже збирався витягти свій мікроскоп, щоб почати вивчення мікросвіту місяця з метою виявлення хвороботворних мікробів. Але раптом тюбик помітив на вершині одного з пагорбів загін коротунчиків у синіх мундирах і мідних блискучих касках на головах. Позаду загону їхав відкритий автомобіль з установленою на ньому величезною телевізійною камерою, біля якої стояв телеоператор. Ого, місячні коротунчики! закричав тюбик, показуючи на поліцейських. Дивіться. Місячні коротунчики вже винюхали, деми», – здивувався знайко. Ну що ж, це навіть краще. Тепер ми можемо поговорити з ними і спробувати взнати щось про незнайка та пончика. У цей час командир поліцейського загону Ригель приклав до рота руки рупором і закричав здалеку Гей, ви! Якого чорта вам тут потрібно? Забирайтеся під три чорти і ніяких балачок. Нам треба знайти незнайка і пончика. Відповів знайко. Нема у нас ваших дурних незнайка й пончика, загорлав Ригель. Допоможіть нам розшукати незнайка й пончика, а ми вам дамо насіння наших земних рослин, запропонував знайко. Летіть ви з вашим дурним насінням геть звідсіля, горлав Ригель. Без незнайка й пончика ми нікуди не полетимо, стояв на своєму знайко. Якщо ви зараз же не заберетеся з вашою дурною ракетою, то я накажу стріляти. Заверещав, не тямлячи себе ригель. Ану, рахую до трьох. Забирайтеся геть звідсіля. Раз. Забирайтеся геть звідсіля два. Побачивши, що поліцейські приготувалися стріляти, знайко скомандував коротунчикам Усі швидко в ракету! Фуксія і рибка вперед. Пропустивши вперед фуксію і рибку, коротунчики один за одним полізли в ракету. Забирайтеся, геть звідсіля, три. Крикнув тим часом Ригель і махнув кийком. Пролунали постріли, навкруги засвистіли кулі. Клепка, який звичайно опинявся попереду всіх, але цього разу був позаду, відчув раптом, як щось обпекло йому руку трошки вище від ліктя. Знайко, що мав сісти в ракету останній, побачив, як обличчя клепки спотворилось від болю, і на білому рукаві сорочки з'явилась і почала розпливатися. Червона пляма крові. Узявши клепку на оберемок, знайко втягнув його в кабіну і, не гаючи, ні секунди, зачинив за собою двері. Лікар Пілюлька побачив, що клепку поранено, і кинувся до нього зі своєю похідною аптечкою. Оглянувши рану і встановивши, що куля пройшла на виліт, не зачепивши кістки, пілюлька швидко зупинив кровотечу і наклав на рану пов'язку. Клепка терпляче переносив біль. Почувши, що кулі так і барабанять по стальній обшивці ракети, знайко виглянув у ілюмінатор. Поліцейські і далі безладно стріляли. Впевнившись, що кулі не завдають ракеті шкоди, Ригель знову махнув кийком і закричав Уперед! Не припиняючи стрілянини з рушниць, поліцейські побігли вперед. Підбігши до ракети, вони люто кинулись на встановлені довкола прилади і почали трущити їх. Вони розбили барометр, поламали сейсмограф, зарешетили кулями дощомір, і нарешті полізли на вишку, щоб розбити анемометр. Це що за варварство таке. спалахнув від обурення знайко. Ну, стривайте, я вам покажу. З цими словами він увімкнув прилад невагомості. Поліцейські, які не чекали ніякої каверзи, в ту ж мить відчули. Що ґрунт вислизнув у них з під ніг. Неспроможні збагнути, що діється, вони безпорадно перевертались у повітрі, безладно розмахуючи руками, дригаючи ногами і вихляючи всім тілом. Ніякого пуття від цих рухів, звичайно, не було. Наскакуючи один на одного, вони розліталися в різні боки, підлітали вгору, падали вниз. Але, відштовхнувшись від землі, одразу ж підстрибували, мов гумові м'ячі вгору. Автомобіль, на якому приїхав телеоператор, теж здійнявся вгору. Телеоператор вилетів з нього і перевертався в повітрі, вчепившись руками за свою телекамеру. Саме в цю мить на допомогу першому загонові прибув другий загін поліцейських. Вони мчали чотирма вантажними автомашинами. В кожній машині по 25 поліцейських. Як тільки машини опинилися в зоні невагомості, вони відокремились від землі і попливли в повітрі, повертаючись догори колесами. Поліцейські, репетуючи від страху, чіплялися за борти машин. Одні боялися, коли б не випасти з перевернутої догори колесами машини, інші, навпаки, самі квапилися вискочити і безпомічно борсалися у повітрі. Ніхто не розумів, що діється, всіх охопив жах. Тепер ці погані місячні коротунчики добре налякані, і я думаю, можна вимкнути невагомість, сказала рибка. Думаю, що це небезпечно, відповів знайко. Якщо вимкнути невагомість, то місячні коротунчики опустяться вниз, а згори на них упадуть автомашини, ще кого-небудь приб'ють. Краще почекаємо. Поступово всі вони вилетять із зони невагомості і так чи інакше опустяться вниз. Все вийшло, як сказав Знайко. Здійнявся вітер, поступово женучи поліцейських, які все переверталися в повітрі, і незабаром усі вони разом із своїми автомашинами зникли за лісом. Розділ 31 Колосок одержує насіння гігантських рослин. Напад поліцейських відбили, і космонавти нарешті мали можливість спокійно зітхнути. Скоро настав вечір, а за ним ніч. Знайко і його друзі лягли спати, не виходячи з ракети. Для безпеки коротунчики вирішили не вимикати на ніч прилад невагомості. Це не завадило їм добре виспатись, бо всі вони були захищені від дії невагомості місячним антикаменем. Уранці, як тільки всі встали і поснідали, була скликана екстрена нарада. Знайко сказав: Дорогі друзі, ми тепер повинні бути надзвичайно обережні. Тутешнє населення чомусь зустріло нас вороже. Я вважаю, що це наслідок ідіотської діяльності незнайка й пончика, особливо, звісно, не знайка, які опинилися тут раніше за нас і безумовно встигли зарекомендувати себе з найгіршого боку. Думаю, що нам треба залишитись поки що тут. І не робити нових польотів, бо це може тільки розізлити місячних коротунчиків. Зараз ми з вами почнемо будувати перше космічне містечко на місяці, збудуємо для себе житла, зробимо ангар для ракети, посадимо земні рослини, щоб забезпечити наш загін продовольством на майбутнє, бо ж невідомо скільки нам доведеться тут пробути. Коли тутешні жителі побачать, що ми не кривдимо нікого. Вони почнуть ставитися до нас приязніше, і ми зможемо дізнатися в них усе про незнайка з пончиком і про те, де вони перебувають. Пропозицію Знайка схвалили, і коротунчики під керівництвом архітектора кубика взялися до будівництва. Гвинтик і Шпунтик одразу ж почали складати універсальний комбінований колісно гусеничний мотоцикл всюдихід що лежав розібраний у спеціальному відсіці ракети. Цей всюди хід був придатний не тільки для їзди, а й для багатьох інших потреб. У ньому був бак для кип'ятіння води, бур для буріння свердловин, пральна машина, плуг, відцентрова помпа з розбризговичем для поливання рослин, апарат для очищування і кондиціювання повітря, динамомашина, короткохвильова радіостанція, канавокопач і пилосос. Крім усього іншого, переднє колесо всюдихода можна було зняти і замінити на циркулярну пилку, щоб різати дерева, очищати їх від гілок, розпилювати на колоди і робити дошки. І як тільки гвинтик і шпунтик опинилися із своїм всюдиходом у лісі, на будівельний майданчик безперервним потоком почали надходити колоди, бруси, дошки, планки, рейки. Штахетник та інші пиломатеріали. Не варто, звісно, й казати, що все на будівництві робили в умовах невагомості. Це дуже допомагало коротунчикам і прискорювало роботу. Побачивши, що гвинтики шпунтик завалили пиломатеріалами мало не весь будівельний майданчик, знайко велів їм поки що припинити цю роботу і зайнятися ремонтом зіпсованих місячними коротунчиками приладів. Сам Знайко разом з фуксією та рибкою досліджували властивості місячного каменю й антикаменю. Замінюючи в приладі невагомості кристали місячного каменю, вони виявили, що величина зони невагомості прямо залежить від розміру кристала. Що більший кристал, то більша й зона. Помістивши кристал місячного каменю між полюсами підковоподібного магніту, фуксія встановила. Що зона невагомості шириться вже не в усі боки, а тільки в одному напрямку як світловий промінь. Це було важливе наукове відкриття, і Знайко сказав, що надалі можна буде робити прилади спрямованої невагомості і передавати невагомість на відстань. Провівши ряд дослідів з кристалами антикаменю, наші дослідники виявили, що в даному разі розміри кристалів не мали помітного впливу. На здатність антикаменю усувати невагомість. Незалежно від того, який кристал брали, великий чи зовсім маленький, він однаково допомагав коротунчикам зберігати вагу. Рибка пояснила це тим, що енергія антикаменю має велику потужність, але її дія обмежується невеличкою відстанню або, висловлюючись науково, проявляється лише на коротких дистанціях. Захопившись своїми експериментами, Знайко, Фуксія і Рибка не помітили, як із за пагорба з'явився місячний коротунчик і, розмахуючи якимось папірцем у руці, швидко наближався до них. Він біг з пагорба, попав у зону невагомості, несподівано для себе підлетів угору і несамовито заверещав з переляку. Знайко, фуксія і рибка оглянулись на зойки, побачили коротунчика. Який безпорадно борсався в повітрі. Намагайтесь не робити зайвих рухів. гукнув йому знайко. Зараз ми вам допоможемо. Коротунчик тим часом летів за інерцією в напрямку ракети, що стояла на галявині. Коротунчики, зайняті спорудженням будинку, побачили його. Я зараз вимкну невагомість, а ви обережненько підтримайте його, щоб не вдарився об землю, закричав знайко здалеку. І знайко вимкнув прилад невагомості. Місячний коротунчик одразу полетів униз просто на руки тюбика та пілюльки, які вже підбігли до нього. Побачивши, що місячний коротунчик ледве дихає, пілюлька обережно посадив його на землю, притуливши спиною до стовпчика, на якому висів барометр і тицьнув підніс флакон з нашатирним спиртом. Нюхнувши нашатирного спирту, коротунчик скривився. Обличчя його трохи пожвавішало. Він уже хотів був щось сказати, але відчув, що язик не слухається його, і мовчки подав пілюльці акцію товариства гігантських рослин, яку тримав у руці. Коротунчики миттю оточили його і почали розглядати акцію, на якій були намальовані величезні огірки, кавуни і колоски гігантської земної пшениці. Пілюлька перевернув акцію на другий бік, і всі побачили зображення космічного корабля і незнайка в скафандрі. Братики, та це ж наш незнайко. вигукнув тюбик. Стривайте, тут щось написано, сказав Пілюлька і заходився читати, що було надруковано на зворотному боці акції. Тим часом місячний коротунчик зовсім оговтався. Він розповів космонавтам, що його звуть колоском, і живе він у селі Неїлівці, недалеко звідси, а тоді попросив, щоб йому дали напитися водички, і сказав Колись я прочитав у газеті, що з далекої чужої планети до нас прилетів космічний корабель з насінням гігантських рослин. У статті було сказано, що кожному, хто купить акцію, дадуть цього насіння. Село наше бідне. А все таки ми нашкребли потрібну суму і купили акцію. Багато бідняків купували тоді акції у складчину. Проте багатіям не сподобалось, що бідняки скоро зможуть вирощувати гігантські рослини і, покінчивши із своїми злиднями, перестануть гнути спину на багатих. У газетах почали писати, що ніяких гігантських рослин на світі нема, і космічного корабля ніякого нема. Все це придумали прийдисвіти, щоб обібрати довірливих бідняків. Усі кинулись продавати свої акції, але деякі бідняки вірять і досі, що гігантське насіння є, і не втрачають надії його одержати. Ніхто з коротунчиків не розумів, що то за акції і як їх можна купувати чи продавати. А знайко, який знав дуже багато, одразу все зрозумів тому він сказав Бідняки правильно роблять, що не втрачають надії. Ми справді привезли насіння. Колосок засяяв від радості. Побачивши в повітрі ракету, мовив він, я одразу подумав, що це космічний корабель летить до нас з насінням. Знайко велів коротунчикам приготувати для колоска різного насіння, а сам почав розпитувати, чи не чув той чогось про незнайка та пончика. Як же, як же? вигукнув колосок. Про незнайка я багато чув. Спершу казали, що він відважний герой, який прилетів з космосу. Його навіть по телебаченню показували, і в кіно. Казали, ніби він привіз нам насіння гігантських рослин. Казали, ніби він дуже хороший, і йому хочеться, щоб усі ми добре жили. Потім почали казати, ніби він зовсім не герой і не хороший, і ні звідки не прилетів, ніби він просто шахрай, який вигадав усю цю історію з насінням. Щоб обдурити підняків і прибрати до рук їхні гроші. В газетах писали, що його треба спіймати, добряче відлупцювати і посадити в холодну. То й що ж, спіймали його? спитав Знайко. Де там? махнув колосок рукою. Він кудись утік. Останнім часом про нього нічого й не чути. Може, багатії все таки запроторили його заграти, адже їм не вигідно, щоб він гуляв на волі і всім розповідав про гігантське насіння. Нещодавно в газеті писали, що про це гігантське насіння не тільки говорити, але навіть думати є злочином, бо в нас ніби й без усякого насіння добре живеться, а хто думає про насіння, той виходить невдоволений, і його за це треба посадити в холодну. А де у вас ця холодна? спитав Знайко. Та хіба в нас одна холодна? їх багато, в кожному місті є. У цей час коротунчики принесли великий рюкзак, повний усякого насіння. Знайко пояснив колоскові, як сіяти земне насіння і як доглядати сходи. Нарешті колосок почепив рюкзак на плечі і налаштувався йти додому. Скажіть коротунчикам з інших сіл, хай теж приходять до нас по насіння, сказав на прощання знайко. Колосок пішов, радісно наспівуючи. Пілюлька мовив. Тепер місячні коротончики приходитимуть до нас по насіння, а ми будемо розпитувати їх про незнайка та пончика. Може, зрештою, пощастить дізнатись, де їх шукати. Може, незнайко та пончики самі прийдуть, сказав знайко. Як тільки вони дізнаються, що прилетіла ракета, а звістка про це швидко пошириться, то зрозуміють, що це ми прилетіли на виручку. Вони зможуть прийти тільки в тому разі, коли перебувають на волі, сказала рибка. А що коли ці осоружні багачі справді кудись запроторили їх? У такому разі доведеться їм потерпіти, поки ми будемо розшукувати їх, відповів Знайко. Несподівано збоку почулися постріли. Коротунчики обернулись і побачили колоска, який щодуху біг до них. У ту ж мить із за пагорба вискочило п'ятеро поліцейських. Швидко спустившись униз, вони стали, мов по команді, і приклали рушниці, готуючись вистрілити. Знайко побачив це і, ні секунди не гаючись, увімкнув прилад невагомості, пролунав залп. Не підозрюючи, що вони можуть опинитися у стані невагомості, поліцейські вистрілили. і реактивна сила, яка виникла при цьому, понесла їх назад. Вони помчали в повітрі з такою страшною швидкістю, що за одну секунду перетворилися на ледве помітні крапочки і зникли за горизонтом. Надалі знатимете, як стріляти в коротунчиків, сердито пробурчав знайко. Побачивши, що колосок знову безпорадно перекидається в повітрі, знайко поспішив вимкнути невагомість. Колосок одразу опустився вниз і, отямившись від переляку, почав на всі заставки лаяти поліцейських, обзиваючи їх головорізами, піратами, бандитами, очманілими паразитами й тварюками. Не встиг я дійти по дорозі до лісу, як поліцейські вискочили за кущів, розповідав він. Добре, що я своєчасно запримітив їх і кинувся тікати, а то бути б мені в каталашці. А хто вони такі, ці поліцейські? спитала рибка. Бандити, роздратовано мовив колосок. Чесне слово, бандити. Обов'язок поліцейських захищати населення від грабіжників, а насправді вони захищають тільки багачів. А багачі ж і є справжнісінькі грабіжники, тільки грабують вони нас, прикриваючись законами, які самі придумують. А яка, скажіть, різниця, по закону мене грабують, чи не по закону? Та мені байдуже. Тут у вас якось чудорнацько, озвався Гвинтик. Чого ж ви слухаєтесь поліцейських і цих, як ви їх називаєте, багачів? Спробуй не послухайся, коли в їхніх руках усе і земля, і фабрика, і гроші. А до того ж і зброя. Колосок зажурився. Тепер ось прийду додому, сказав він, а поліцейські схоплять мене і посадять у холодну, і насіння відберуть. Це ясно. Багачі не допустять, щоб хтось саджав гігантські рослини. Не судилося, видно, нам вибратись із злиднів. Дарма, сказав Знайко, ми дамо вам прилад невагомості. Нехай спробують тоді сунутись із своєю зброєю. Бачили, як полетіли ці п'ятеро поліцейських? Гвин і шпунтик зараз же змайстрували для колоска прилад невагомості і стали показувати, як орудувати ним. Це що ж? здивувався колосок. І я, значить, повинен буду весь час теліпатися в стані невагомості? Ні, засміявся Знайко, ми дамо вам кристали антикаменю, і ви зможете працювати, як звичайно. Антикамінь захистить вас від невагомості. Знайко дав колоскові жменю кристаликів антикаменю. Кожен, кому ви дасте такий кристалик, не втратить ваги, якщо навіть попаде в зону невагомості, сказав Знайко. Проте будьте обережні пильнуйте, щоб жоден кристалик не попав до рук грабіжників, тобто цих самих ваших багачів чи поліцейських. Поки таємницю невагомості не розкрито, багачі нічим не зможуть зашкодити вам. Випробувавши на собі дію антикаменю, колосок помітно повеселішав. Ну, то ми ще потягаємося з багачами. вигукнув він. Хоч їм цього й не хочеться, а гігантські рослини все таки у нас будуть, тепер би мені тільки додому дістатися. Сідайте на всюдихід, запропонував гвинтик. Ми зі шпунтиком вас миттю довеземо. Колосок пояснив, куди треба їхати. Всі троє сіли на всюдихід. Попереду біля керма сидів гвинтик, за ним шпунтик із приладом невагомості в руках, за шпунтиком колосок. В руках у нього був рюкзак з насінням, який він міцно притискав до грудей. Коли всі посідали, гвинтик увімкнув запалювання і натиснув ногою на педаль стартера. Двигун загув, всюди хід рвонув з місця. За хвилину він перетнув галявину, перемахнув через пагорб. І, виїхавши на шлях, помчав до лісу, що чорнів у далині. Мандрівники були вже недалеко від узлісся, як раптом попереду знову загримкотіли постріли. Поліція! закричав голосок. Від страху він упав із сидіння і простягнувся посеред дороги зі своїм рюкзаком. Побачивши це, Гвинтик круто повернув машину і поїхав назад. Постріли все гримкотіли, кулі так і свистіли навкруги. Вмикай скоріше невагомість, вороно. закричав гвинтик. Шпунтик похопився і натиснув кнопку приладу невагомості. Постріли миттю затихли. Зупинивши всюди хід, гвинтик зіскочив з нього і підбіг до колоска, що лежав у дорожній пилюці. Ти поранений? Здається, ні. заїкаючись від переляку, пробурмотів колосок. За гвинтиком підбіг шпунтик. Вони разом допомогли колоскові підвестись. І посадили знову навсюди хід. Упевнившись, що гвинтик хоче їхати далі, колосок сказав Куди ж ти? Там у лісі поліцейські. «Заспокойся! поліцейським зараз не до нас, хіба не чуєш? Колосок прислухався. З лісу долинали якісь зойки. Зараз подивимося, що там діється, мовив гвинтик і вімкнув двигун. Під'їхавши до узлісся, мандрівники побачили серед дерев кількох поліцейських. Вони безпорадно борсалися в повітрі і, чіпляючись руками за гілля, несамовито кричали. Треба зігнати їх з дерев, щоб вітер відніс їх звідси якомога далі, придумав хвинтик. Правильно. підхопив шпунтик. Нічого їм тут стирчати. Підскочивши до дерева, на верховіті якого сидів поліцейський, шпунтик ухопився за стовбур і почав його трясти. Допоможіть! Заволав поліцейський, стріпуючись усім тілом. Ось я тобі допоможу. пробурчав шпунтик і з такою силою трусунув дерево, що поліцейський відлетів убік і, піднявшись угору, помчав над лісом, наче мильна булька, підхоплена вітром. Така ж доля спіткала ще кількох поліцейських. Найдовше вдалося протриматись найтовстішому поліцейському, якого звали жерглем. Побачивши, що його не можна струсити, гвинтик схопив гвинтівку, що плавала тут же в стані невагомості, виліз на дерево і почав штурхати стволом гвинтівки в товсте черево жергля. Гей, гей, пойнятий жахом закричав поліцейський. Що ви робите? Обережніше. Це ж Гвинтівка. Ну, то й що ж, як Гвинтівка? спитав гвинтик. Як то що? Вона ж стрельнути може. Велика біда, посміхаючись відповів гвинтик. Ви ж самі любите в інших стріляти. Впевнившись, що йому не минути розплати, товстун поліцейський якось приловчився і пхнув гвинтика ногою просто в лоб. Ах ти так. загорлав, розізлившись, гвинтик, і штурхонув жергля стволом гвинтівки так сильно, що гілка, за яку той тримався, зламалась. Злетівши одразу вгору, товстий жергель поплив над деревами слідом за іншими поліцейськими. Він повільно перевертався в повітрі, завиваючи від страху на всі лади і тримаючи в руках відламану гілку. Ось я тобі покажу що як ногами хвицятися, кричав йому у слід гвинтик. Далі наші друзі їхали без пригод. Не минуло й десяти хвилин, як вони виїхали з лісу і дісталися до Наїлівки, Невеличкого села з кількох напіврозвалених хатин. Почувши шум двигуна, жителі села повибігали з хат, але, побачивши, що до них під'їжджає якась незрозуміла машина, злякано подалися назад. Не бійтесь, братики. гукнув колосок. Це я. Погляньте, я привіз насіння. Упізнавши колоска, коротунчики зраділи і оточили всюди хід. Де насіння? Яке насіння? На кричали вони Та от насіння, дивіться, гігантське. Що тут почалося, і сказати не можна. Всі закричали від радості, почали стрибати, танцювати, а один коротунчик сів чогось на землю, обхопив руками голову і залився сльозами. Чого ж ви плачете, Любий? спитав його гвинтик, хіба сталося щось лихе? Ех, дорогенький, я плачу від щастя. Я ж думав, що ми вже й не доживемо до такої радості. Коли радощі трохи вляглися, до колоска підійшов коротунчик, якого звали кущиком, і тихенько сказав В нас тут уранці поліцейські були. Коротунчики згадали про поліцейських і засмутилися. Так, так, загомоніли раптом усі. Багато поліцейських наскочило, цілий загін. Усі допитувались, чи не бачив хто з нас, як летіла ракета. А коли ми призналися, що бачили, і сказали, що ти пішов шукати ракету, щоб одержати насіння, вони страшенно розсердилися. Сказали, щоб усі ми сиділи вдома і не висовували носа на вулицю. По-моєму, вони не дозволять нам саджати гігантське насіння, озвався Кущик. А ми їх не будемо питати, заявив колосок. Тепер поліцейські нічого не зможуть нам зробити. У нас невагомість є. Яка невагомість? зацікавилися всі. Це така сила, сказав колосок, показуючи прилад невагомості. Ось як натисну кнопку, так сила одразу ж вискочить з коробочки і підніме всіх поліцейських у повітря. От Отстійтено, тихо, зараз усе зрозумієте. Сказавши це, колосок натиснув кнопку приладу, і коротунчики миттю відчули, як ґрунт. Ніби провалився у них під ногами. Опинившись у повітрі, вони почали відчайдушно махати руками, дригати ногами, намагаючись дотягнутися до землі. Але з цього нічого не виходило. Впевнившись, що земля більше не держить їх, усі почали кричати зі страху і вимагати, щоб колосок облишав своє штукарство. Друзі, запевняю вас, що це зовсім не штукарство, сказав шпунтик. Так, так. Авторитетно підтвердив хвинтик, це цілком певний науковий факт, і ніякого штукарства тут нема. А колосок закричав А тепер уявіть, ніби ви поліцейські, і хочете спіймати мене, ану, ловіть. Чому ж не ловите? Ха ха. ха Побачивши, однак, що коротунчикам зовсім не до сміху, тому що багато хто з них уже перевернувся вниз головою і буквально репетував от жаху. Він поспішив вимкнути прилад невагомості. Коротунчики одразу попадали додолу і, трохи оговтавшись, лишилися сидіти на траві. Всі ошелешено позирали навколо, неспроможні збагнути, що сталося. Нарешті кущик підвівся на ноги і, покрутивши головою, сказав Ну, братики, видно, невагомість, страшна сила. Нашим поліцейським ця сила буде не до вподоби. Розділ 32. Невагомість іде в наступ. Відтоді як космічна ракета з'явилася над Фантомасом, телевізійні станції місячних міст тільки те й робили, що передавали повідомлення про цю важливу подію. Не минуло й півгодини, як на всіх телеекранах, уже демонстрували повністю змонтований. Оснащений написами і озвучений дикторським текстом телевізійний фільм, у якому оператори телестудії показали не тільки політ космічного корабля, але й натовпи фантомайських жителів, що висипали на міській вулиці, а також несподівану появу поліцейських, які лупцювали безневинних місячних коротунчиків електричними кайками, обливали крижаною водою із потужних брандспойтів. І кидали в них бомби із сльозоточивими газами. Надвечір був готовий іще один телевізійний фільм, у якому показували напад поліцейського загону на космонавтів, що сіли недалеко від міста Фантомаса. Телеглядачі бачили, як поліцейські розпочали по космонавтах стрілянину. А коли космонавти сховалися в ракеті, заходилися трущити наукові прилади, встановлені навколо ракети. Те, що сталося після цього, змусило глядачів тремтіти й дивуватися. Несподівано всі побачили, як під впливом невідомої сили поліцейські раптом підлетіли вгору і, втративши зв'язок із землею, почали безпорадно перевертатись у повітрі. Здавалося, сам ґрунт під ними захитався і вислизнув з під ніг, немов підхоплені вихором, на екрані, змінюючи один одного. Замиготіли поліцейські в найбезглуздіших позах. Глядачі були остаточно приголомшені, побачивши, як перекидаються в повітрі вантажні автомашини, в яких було повно прибулих поліцейських. Наступного дня по телебаченню передавали наукову конференцію, на яку були запрошені поліцейські, що брали участь у нападі на космонавтів. На жаль, ніхто з поліцейських не міг більш-менш до ладу пояснити, що з ними трапилося. Один з них розказав, що як тільки пролунав наказ ламати прилади, встановлені навколо космічного корабля, він зараз же розтрощив прикладом гвинтівки якусь наукову машинку і уже розмахнувся, щоб як слід стукнути другу, але в ту ж мить полетів угору, наче сигнальна ракета, і, незважаючи на всі спроби, вже не міг опуститися вниз. Другий поліцейський розповідав, як він раптово відчув, не мов би поштовх у груди. Такий сильний, що полетів шкереберть угору, але не впав на землю, а почав літати в повітрі, мов аеростат. Третій сказав, що в першу мить у нього несподівано перехопило подих, і було таке відчуття, ніби в рот йому запхнули затичку. А коли він отямився, то побачив, що шугає в повітрі разом з іншими поліцейськими. Четвертий сказав, що він не відчував затички в роті, зате відчув, наче волосся у нього на голові заворушилось і стало сторч. Боячись, щоб каска не злетіла у нього з голови, він простяг руки вгору, але зараз же перекинувся навзнак і замість упасти додолу ковзав на спині по повітрю, як по льоду. П'ятий признався, що зовсім не пам'ятає, що з ним діялося, пам'ятає тільки, що літав у повітрі, і при тому його так страшенно нудило. Аж він мало не зомлів. Слідом за ним виступило ще кілька поліцейських, які зізналися, що їх теж нудило від страху, а один пригадав, що відчував у всьому тілі незвичайну легкість руки й ноги у нього ніби відібрало, і вони нічого не важили, тобто він зовсім не помічав, що вони в нього є. Інші поліцейські одразу підтвердили, що й у них було таке відчуття. В розпалі цієї розмови до ательє телестудії війшло ще четверо поліцейських. Увесь їхній вигляд свідчив про те, що вони побували в бувальцях. Мундири їхні були пошматовані і в грязюці. В одного права рука була забинтована до ліктя і лежала на черезплічній перев'язі, у другого була прив'язана ліва нога. Чобіт з цієї ноги йому довелося скинути і, взути замість нього, галошу. В усіх чотирьох були забинтовані голови, так що каски ледве трималися на маківках. Окрім усього цього, у кожного були чотирикутні наклейки з пластиря в кого на лобі, в кого на носі, в кого на щоках чи на оці. Похитуючись, кульгаючи і підтримуючи один одного під руки, всі четверо поліцейських пробралися до вільної лави, що стояла в кутку, і всілися на ній. Диктор телестудії, який вів передачу, побачив новоприбулих поліцейських і попросив розказати, що з ними сталося. Поліцейський Мшигель, старший за чином, якраз той, у кого була пошкоджена нога, розповів, що разом з іншими поліцейськими він був призначений в охоронний поліцейський загін, який дістав завдання пильнувати, щоб місцеві жителі не зустрічалися з прибулими космонавтами і не вступали з ними в переговори. Саме в цей час. Надійшло повідомлення, що один із сільських жителів на ім'я Колосок уже подався до прибульців з космосу, сподіваючись одержати від них насіння гігантських рослин. У зв'язку з цим мшиглю наказали взяти під свою команду чотирьох поліцейських, а саме кхигля, чхигля, гнигля та вошигля, і влаштувати з ними засідку на дорозі, якою колосок мав повертатися у своє село. Розрахунок був точний. Розповідав поліцейський Мшигель. Незабаром на дорозі з'явився колосок. Він повертався з рюкзаком, у якому, без сумніву, було гігантське насіння. Підпустивши його якнайближче, ми вискочили із засідки, але мерзотний злочинець кинувся тікати. Ми гналися за ним, аж поки побачили здалеку ракету. Підходити до ракети було небезпечно. Отож я волів зупинитись і стріляти по колоску залпами. Але тільки номи дали перший залп, якась таємнича сила відкинула нас назад і понесла в повітрі з такою страшною швидкістю, що каски на наших головах розжарились від тертя і стали диміти. За кілька секунд ми долетіли до Фантомаса, миттю промчали над містом і, опинившись у якійсь пустельній місцевості, впали в болото. І ось наслідок. П'ятеро дістали опіки від розжарених касок, у кхигля, як ви самі можете впевнитися, покалічено руку, у чхигля пошкоджено спинний хребет, у гнигля відбито нутрощі, у мене, як бачите, покалічено ногу. Що ж до Вошигля, то він так обгорів, що його довелося залишити в лікарні. На цьому поліцейський Мшигель свою розповідь закінчив. Доктор фізичних наук. Професор Бета, виступивши наприкінці конференції, сказав у своєму заключному слові Дорогі друзі, все нами почуте свідчить, що прибульці з нашої сусідньої планети, напевно, знають таємницю невагомості, як ви самі могли впевнитися, це страшна сила. Поліцейські, попадаючи в стан невагомості, робляться зовсім безпорадні, вони зовсім не володіють собою. І їм залишається тільки носитися безладно, по волі вітру. Застосовуючи вогнепальну зброю, вони можуть завдати шкоди тільки самим собі. Нарешті, дорогі друзі, ми з вами дістали можливість зітхнути вільно. Тепер поліцейські вже не зможуть загрожувати нам вони не зможуть ні вішати нас, ні стріляти, ні саджати нас у тюрму. В цей час почулося різке фіть, фіть! Це свиснув присутній на конференції старший поліцейський інспектор Злигель. Схопившись із свого місця, він владно кивнув пальцем двом поліцейським, які чергували біля дверей. Зрозумівши, що від них вимагається, поліцейські без зайвих слів кинулися до професора, скрутили йому за спиною руки і потягли геть. Коли все було скінчено, інспектор Злигель підійшов до мікрофона і сказав. Звертаючись до глядачів. Шановні телеглядачі, дами й панове, прошу без паніки. Нічого страшного не сталося доктора фізичних наук професора Бету заарештовано за поширення шкідливих думок і неповагу до поліції. Тепер він попаде в холодну і матиме можливість зітхати там вільно, скільки йому захочеться. Хай це послужить для всіх вас добрим уроком. А тепер мовчати і ніяких балачок. Дякую за увагу. Це був останній виступ на науковій конференції. По телебаченню знову почали показувати телевізійний фільм про напад поліцейських на космонавтів. Після закінчення фільму почався черговий телерепортаж. На екрані з'явився відомий телевізійний репортер Бовкало з мікрофоном у руках. Шановні глядачі! заговорив репортер Бовкало. Дами й панове, нашу телекамеру встановлено поблизу села Негілівки, жителям якого вдалося познайомитись з космонавтами і одержати від них насіння гігантських рослин. Ці самовільні дії сільських мужлаїв викликали осуд з боку суперіндентанта поліції жгигля, на думку якого гігантські рослини нам не потрібні, оскільки багачам, тобто, чху, прошу пробачення. Оскільки не тільки багачам, але й усім біднякам у нас добре живеться без якихось там рослин. Телерепортер Бовкало прикрив рота рукою, тихенько кашлянув, потім оглянувся довкола і вів далі. Прошу уваги, панове! Зараз ви побачите сільських жителів, ось вони, ви бачите їх далині. Ми показуємо вам їх за допомогою телеоб'єктива. Вони копають лопатами ґрунт і кидають у нього насіння. Треба думати, що це і є насіння гігантських рослин. А тепер ви бачите великий загін поліції під командуванням поліцейського обер-отамана Мстигля. Ось він. Ви бачите його на своїх екранах. Поліцейський обер-отаман Мстигль віддає своїм помічникам наказ розбити весь поліцейський загін на групи і приготуватися до штурму. Ви бачите, як окремі групи поліцейських ховаючись за деревами та кущами. Займають вихідні позиції навколо села. Скоро нам з вами вдасться побачити, як це шкідливе насіння, занесене до нас з іншої планети, буде знищене, а винні, в непокорі жителі, будуть доставлені в поліцейне управління. Зараз дадуть сигнал ракетою і поліцейські кинуться в бій. Подивіться, як поруються в землі сільські жителі вони навіть не помічають загрози, яка нависла над їхньою головою. А от і сигнальна ракета. Вона здіймається високо в небо і яскраво спалахує. За даним сигналом поліцейські з усіх боків налітають на село, тримаючи гвинтівки на поготові. Зверніть увагу, сільські жителі тільки тепер помітили, що до них біжать поліцейські. Вони стривожено дивляться, вони заметушилися, забігали. Але що це? Що діється з поліцейськими? Вони чомусь піднялися вгору і перевертаються в повітрі. Прошу пробачення, панове телеглядачі, ніяк не розумію, що зі мною робиться. Наскільки я можу судити, я вже не на землі, я теж піднявся в повітря. Якась незбагненна сила утримує мене вгорі. Треба думати, що на нас впливає невагомість, про яку казав в одній з минулих передач по телебаченню професор Бета. Ще раз прошу пробачення, панове. Сила, що оволоділа мною, привертає мене догори ногами. Я відчуваю нудоту. Але оператор очко, який перебуває недалеко від мене, описує в повітрі кола разом із своєю телекамерою, завдяки чому треба думати, ви бачите на екранах лише неорганізоване миготіння. Телеглядачі справді бачили в цей час на своїх екранах якесь безладне миготіння. Перед їхніми очима то несподівано виникала земля разом з деревами та будинками, то мегтіло вкрите хмарами небо, іноді на якусь мить виникала розпластана в повітрі постать поліцейського із спотвореною жахом фізіономією. Панове телеглядачі, казав тим часом репортер Бовкало, поки наш шановний телеоператор очко налагоджує зоровий зв'язок, дозвольте мені змалювати словами все, що тут відбувається. Переді мною в повітрі ширяє дуже багато поліцейських. Одні з них перебувають у горизонтальному положенні або нахилились, а інші повисли в повітрі вниз головою. У всіх вирячені від страху очі. Багато поліцейських роблять руками й ногами різкі рухи, сіпаються і звиваються всім тілом. Ну, геть чисто черв'яки, яких насаджують на риболовний гачок. Деякі, навпаки, нерухомо повисли. Розчепіривши ноги й руки. В таких позах вони схожі на одягнених у поліцейську форму жаб. Частину поліцейських вітер одніс бік, але більшість перебуває над селом. Дивина. Я бачу, що невагомість не впливає на сільських жителів. Усі вони, як і доти, перебувають унизу, сміючись дивляться на поліцейських, які борсуються в повітрі. Що б це могло означати? Це може означати лише одне, а саме, що прибулі космонавти не тільки поділилися із сільськими жителями космічним насінням, а й розкрили їм таємницю невагомості і способи керування нею. Для поліцейських цей факт може мати дуже небажані наслідки, бо тепер вони вже не зможуть нікому перешкодити вирощувати гігантські рослини. Тут репортер Бовкало знову кошлянув, трошки помовчав і знову вів далі. Увага, панове телеглядачі, ви чуєте чийсь крик. Це галасує поліцейський обер Отаман Мстигель. Він вимагає від поліцейських беззаперечної покори і обзиває їх недумкуватими роззявами за те, що вони покидали свої гвинтівки, які тепер без усякої користі плавають у повітрі. Обер отаман Мстигель наказує поліцейським ловити гвинтівки і стріляти в сільських жителів. я бачу, як пан Мстигель. Намагається сам спіймати гвинтівку, що пропливає біля нього. Ось він уже схопив її і готується пальнути. Бабах! Ви чули постріли? Що сталося? Ви чули ніби шум пропелера? Щось із гучним дзижчанням шуркнуло повз мене. Це пролетів сам обер отаман пан Мстигель, обертаючись у повітрі, немов чотирилопатевий вентилятор. Швидкість польоту пана Мстигля. Була така велика, що за 2-3 секунди він уже зник за горизонтом. І як видно, реактивна сила в умовах невагомості це не жарти. Вогнепальну зброю справді застосовувати не можна. Увага, панове! Вітер жене поліцейський загінчем раз далі, ніби якусь чорну хмару. Оператор очко, що мене супроводить, ніяк не може налагодити зоровий зв'язок. Автомобіль, на якому встановлено нашу пересувну телестанцію, теж підняло в повітря. Налихо автомобіль зачепився за дерево, і ми не можемо летіти слідом за поліцейськими, бо мій мікрофон, так само як і телекамера, зв'язані з телестанцією електропроводом. Якщо електропровід порветься, то наш телерепортаж одразу ж припиниться. Пориви вітру тим часом стають щораз дужчі. Я ледве втримую мікрофона в руках. Боюся, що провід не витримає. Не встиг Бовколо сказати ці слова, як почувся тріск. Екрани телевізорів миттю погасли. За кілька секунд на них замерехтіли якісь смуги, і дикторка, що з'явилася перед телеглядачами, сказала з приємною усмішкою А тепер, дорогі друзі, запрошуємо вас потанцювати, приберіть меблі, стільці поставте біля стін або зовсім винесіть з кімнати. Стіл можна відсунути в куток. Залунала музика. На екрані з'явилися пари танцюристів. Глядачів цього разу зовсім не цікавили танці, але телевізора ніхто не вимикав. Кожен сподівався, що ось-ось почнеться передача про космонавтів. І місячні коротунчики, звісно, не обманулись у своїх сподіваннях. У ті дні по радіо і по телебаченню весь час передавали якісь новини про космонавтів. Про гігантські рослини, про невагомість особливо приголомшила всіх розповідь про поліцейського Хнигля, який, опинившись у стані невагомості, вистрілив з далекобійної великокаліберної гвинтівки, внаслідок чого реактивна сила понесла його з такою швидкістю, що він за якихось півгодини здійснив кругосвітню подорож, тобто облетів навколо внутрішнього ядра місяця. І впав приблизно в тому ж місці, з якого вилетів. Цей карколомний політ справив таке сильне враження на самого Хнигля, що бідолаха довго не міг отямитись, а коли його привезли в телестудію і попросили розповісти телеглядачам про кругосвітню мандрівку, він нічого не міг сказати до пуття, а тільки твердив Я, я той, як його? Це, це саме бах, а потім пши, пши». І махав поперед себе руками, причому з обличчя його не сходив ідіотський вираз. Зрештою, обличчя його набуло трохи осмисленішого виразу, коли диктор оголосив, що недалеко від міста знайдено далекобійну гвинтівку Хнигля. Телеглядачі легко розгледіли, що Хнигель, сидячи за столом, уважно прислухався до слів диктора, а коли в павільйон принесли зброю, він вискочив за столу. Потягся всім тілом до своєї гвинтівки, очі його засвітилися радістю, але тільки но гвинтівка опинилася у нього в руках, сталася страшна переміна. Руки його задрижали, весь він затрясся так, неначе крізь нього пропускали електричний струм. Обличчя спотворилося, ніби від болю і побіліло. Губи його безгучно заворушилися, гвинтівка випала з рук. І він, розмахуючи перед обличчям кулаками, ніби погрожуючи комусь, закричав страшним голосом Ніколи чуєте, ніколи. Шторхнувши ногою гвинтівку так, що вона відлетіла в куток, і, перекинувши кілька стільців, він вибіг з телевізійного павільйону. Більше його не бачили. Ця сцена справила незабутні враження на телеглядачів, особливо на поліцейських. Які дивилися того дня передачу, багатьом з них уперше стало ясно, що тепер, нарешті, настала пора, коли не можна вже безкарно хапатися за зброю і гатити з неї в кого попало. Всім стало зрозуміло, що так жити, як жили колись, скоро вже не можна буде. Годі й казати, що поліцейські боялися тепер навіть близько підходити до ракети, не те, щоб стріляти біля неї. Сільські жителі могли без перешкод приходити до космонавтів і одержувати в них насіння гігантських рослин. Тепер гігантське насіння сіяли не тільки в селі Неїлівці, а й у селах Голоп'ятах, безхлібівці, Голодаївці, Невилазному та багатьох інших. Знайко розпорядився, щоб місячним коротунчикам не тільки давали потрібне їм насіння, але й прилади невагомості, а також антикамінь. І пояснювали їм, як усім цим користуватися, щоб захиститися від поліцейських. Невдовзі до космонавтів прибуло кілька робітників із куперфільдівської макаронної фабрики. Вони сказали, що надумали прогнати з фабрики Куперфільда, а макарони робитимуть самі, без якихось там хазяїв. Щоб здійснити цей план, їм треба влаштувати на фабриці невагомість, бо інакше поліцейські можуть перешкодити їм. І навіть зовсім проженуть їх з фабрики. Одержавши від космонавтів прилад невагомості і достатню кількість антикаменю, скуперфільдівські робітники укріпили на фабриці всі верстати для розкачування тіста: макаронні й вермішельні місилки, сушилки, парилки, преси й печі з таким розрахунком, щоб усі ці механізми могли працювати в умовах невагомості. Ефект від усіх цих заходів був величезний: ні борошно, ні макаронне тісто тепер нічого не важили, а механізми в умовах невагомості працювали в багато разів швидше. Завдяки цьому випуск макаронів і макаронних виробів на фабриці збільшився в кілька разів, і тепер макарони можна було продавати значно дешевше. Бідняки, яким завжди бракувало грошей, щоб купити харчі, дуже раділи. Вони казали, що скуперфільдівські макарони, всі чомусь, як і колись називали макарони цієї фабрики скуперфільдівськими, хоч тепер їх виробляли без будь-якої участі скуперфільда. Так от, усі казали, що скуперфільдівські макарони, а також вермішель і лапша, стали не тільки набагато дешевші, але й смачніші. І це, як потім з'ясувалося, була чистісінька правда, бо макаронне тісто, яке готувалося в умовах невагомості, краще сходило, було пишнішим, а це позначалося на смакових якостях готової продукції. Кінець 19-ї частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте пальчики вгору, і скоро почуємось!